вітаємо вас у залі інформаційного агентства «УНЯН». Вітаємо всіх тих, хто нас наживо дивиться на сайті «УНЯН». І розпочинаємо прес-конференцію на тему «Деревообробна галузь Україні на межі повної зупинки, а лісгоспи на межі банкрутства». Під час сьогоднішнього заходу представники Асоціації деревообробних та лісозаготівельних підприємств України нададуть повну інформацію про ситуацію, яка склалася у їх отраслі, і повідомлять про готовність деревообробників України до масштабних акцій протесту по всій країні. Отже, більш детально ми поговоримо із нашими спікерами, яких я зараз представлю. Це голова Асоціації деревообробних та лісозаготівельних підприємств Західної України Ігор Соболевський, директор Інституту підтримки регуляторної реформи в Україні Володимир Дорош, голова Асоціації деревообробних та лісозаготівельних підприємств Львівщини Микола Когут, голова об'єднання кластер деревообробників Черкаської області Андрій Зубченко, голова Чернівецької асоціації деревообробників Дмитро Сайн та голова Асоціації деревообробників Київщини Олександр Ілющенко. Я думаю, що до їхньої думки дослухаються і підтримують інші представники деревообробної галузі, але їх, на жаль, зараз немає, але я думаю, вони своїх колег підтримують. Отже, перше я запрошу до слова пана Ігоря Соболевського. Прошу, пане Ігорі, вам вступне слово. Що зараз відбувається? Прошу. Дякую. Дякую за слово. Не перший раз ми вже в цій студії, не перший раз ми звертаємося до всіх, тільки до кого можна було звертатися. Ми зверталися і до президента, і до уряду, і до окремих міністерств, відомств. На жаль, візи сьогодні там. Ми попереджали, що на протязі останніх 5 років проводиться така спецоперація по усуненню України з європейського і не тільки європейського ринків збуту пиломатеріалів. Сьогодні ця операція підходить до завершення. Сьогодні успішно на європейські ринки заходить Білорусія своїм і російським лісом. От сьогодні ситуація, яка спіткала галузь України, практично не дозволяє їй приймати участь у торгах на цьому ринку. Чому? Тому що ціни неадекватні, неконкурентні, і наші підприємства масово закриваються. Ця спецоперація не була простою. Значить, спочатку проводилася така артилерійська підготовка у засобах масової інформації. Для цього з допомогою ЗМІ створився образ ворога-лісівника, злодія, контрабандиста і так далі, так далі. Хоч, звичайно, кожен з нас розуміє, що злодіями повинні боротися, поліція має боротися, з контрабандистами, СБУ і митна служба. От, просто перекладалися, як кажуть, питання із слабої голови на здорову. От, робився образ для того, щоб створити в суспільстві передумови для несприйняття деревообробника, лісівника і щоб легше було знищити цю галузь. 5 років ми запрошуємо. 5 років ми проводили з'їзди у Івано-Франківську, форум у Львові, з'їзди у Рівному, з'їзди лісівників, деревообробників в Луцьку, в Києві. І що саме цікаве, не дивлячись на те, що на ці з'їзди виносилися поважні проблеми, виносилися питання, що галузь на межі, що галузь буде банкрутувати і буде закриватися, ніхто на це не відреагував. Не дивлячись на те, що запрошувалися, прямі запрошення йшли, як в адміністрацію президента, в Кабмін, Верховну Раду. На жодний з'їзд, жодного разу, ніхто з високопосадовців не прибув. Що підтверджує те, що владі нашій зовсім не цікава економіка, зовсім не цікавий вектор розвитку України, тому що те, що ми говоримо про знищення певної категорії середнього класу. А середній клас – це демократія. Якраз сама класична демократія – це 50% середнього класу. І якраз першими від цієї ситуації, яка сьогодні склалася, потерпають якраз малі підприємства. Я вам на прикладі одного лісгоспу, щоб було зрозуміло, розкажу і покажу, що відбувається реально в лісі. Повна відсутність державного фінансування. Друге – це є податкова стагнація державою. От. Те, що ми завжди говорили – повна відсутність державної програми розвитку лісопромислового комплексу.
повна відсутність любих інших державних програм підтримки галузі. Всього цього не існує. Я вам скажу, у нас є такий Вигоцький лісгосп, один із найресурсніших на Прикарпатті, має 60 тисяч площ, заліснених площ. І от сьогодні на тих 60 тисяч 10%, чуть більше, 7 тисяч – це і уражені, і всихаючі ліси. Уявіть собі, це 7 тисяч в одному лісгоспі. При тому, що фінансова ситуація в лісгоспі не є і не може бути нормальною. Чому? Лісгосп заготовляє 180 тисяч кубів, платить 80 мільйонів податку в рік. Тепер розділимо, побачимо, у нас 450 гривень в кожному кубі лежить податків. І якщо сьогодні середня вартість заготівлі, бо в кожному лісгоспі вона по-іншому, залежно все від тервльовочних трактів, там, від віддалі і так далі, якщо сьогодні вартість заготівлі складає 800 гривень, а дрова, яких сьогодні вже залишки на нижньому складі більше 4 тисяч, продають по 500 гривень. Заготівля по 800, дрова по 500. Тобто лісгосп дотує кожний кубічний метр на 300 гривень. Що це означає? Це є пряма дорога до банкротства. Ми бачимо, як сьогодні обкладені лісгоспи податками. Це є ПОПенна плата, це є рентна плата, це земельний податок, це є СВЕП, ПДФО, ПДВ, дивіденди були 75, потім додумалися 90 поставити, потім після певних акцій і рішень навіть громадської ради при державному агентстві, з'їздів лісівників, звернень лісівників, змінилася ситуація на 50. Тобто лісгосп сьогодні не має перспективи жодного розвитку, хоч він, ці наші лісгоспи, які ще жевріють і якось працюють, вони не працюють дякуючи державній політиці, а всупереч державній політиці. Я скажу про той же лісгосп. Вони умудрилися при такій ситуації фінансовій, коли ноль фінансів державного, ви знаєте, бюджет не передбачає вже кілька років жодної гривні на лісове господарство. Вони умудрилися побудувати величезний розсадник, де вирощують найновіші породи. Вони до мільйон саджанців вирощують рік. Тобто всупереч політики держави, але таких лісгоспів небагато. І, до речі, сказати, там цього директора атакують по повній програмі, там 80 перевірок в рік. Знаєте чому? Тому що він ресурсний і він ще на ходу, з нього щось можна взяти. Знаєте? Не йдуть, не атакують директорів лісгоспів там у Херсонській області чи Миколаївській, де треба ставати, закатувати рукава і працювати. А тут лісгосп, ще такий нюанс, не рубає 10% головного користування, тобто той дозрілий, якісний і дорогий ліс, який може принести прибутки лісгоспу, тому що мусить рубати оці 7 тисяч уражених. Я на прикладі одного лісгоспу даю ситуацію практично по кожному Прикарпаттю. Ситуація однакова. Але там, де держава мала би підставити плече, все робиться всупереч, я не просто так кажу. Оці прийняті закони сьогодні про порядки санітарних рубок, нові положення про санітарні рубки, про тиші і так далі. Знаєте, що це означає? Для того, щоб лісгосп, виявивши ураження якоїсь ділянки, міг почати на ньому санітарно-оздоровчі роботи, він повинен пройти всі щаблі пекла для того, щоб дістати дозвіл на ці санітарно-оздоровчі заходи. Але час біжить невпинно, і коли ми виявили на ділянках кілька дерев, доки дістали дозвіл, уже гектари уражених, всохлих, побитих короїдом. І ця сировина вже стала оцією, по 500 гривень, яку треба заготовляти за 800. Це прискорює банкротство лісгоспів. Те саме, значить, що розроблялася екологія. Я дуже проти того, щоб закони по якійсь специфічній галузі розробляли люди, які в цьому не орієнтуються. Під гарними гаслами зробили період тиші. Період тиші, щоб птахи розмножалися. Короїзд розмножається швидше. Ми бережемо місце популяції птахів. Але поки ми зберегли це місце, ми знищили ліс і знищили місце для птахів. Тому
Тому ми сьогодні стоїмо на таких позиціях, от, щоб та влада, яка сьогодні прийде, той кабінет, який сьогодні прийде, приймав адекватні закони, які би сприяли розвитку галузі. Ми заборонили дрова сьогодні. Так, ми заборонили дрова. Але цей момент можна було використати. В Україні не виробляється папір, не виробляється целюлоза. В Україні є, ми є енергетично залежними. А тільки на складі одного лісгоспу я назвав 4 тисячі кубів залишків дров, які ніхто не бере, їх нема куди реалізувати. Плитники не беруть перенасичення і нікуди їх діти. Перед тим, як прийняти закон про заборону дров, мотивуючи контрабандою. Так цю контрабанду треба було боротися через митників і через правоохоронні структури, а не через лісгоспи. Борючись з контрабандою, борються з лісгоспами. Для цього потрібно було задіяти державні кошти, державні програми, побудувати целулозно-паперові заводи, поставити, значить, пелетні установки, брикетні установки, виробництво щепи паливної і так далі. Ми би не тратили гроші на газ, ми би здобули енергетичну незалежність, ми би здобули багато додаткових робочих місць. А в результаті ми ось такими необдуманими кроками, необдуманими законами заганяємо галузь в глухий кут, з якого виходу не буде. Тому що зупинити підприємство просто, а запустити його по-новому практично неможливо. Для деревообробних підприємств ситуація іще складніша. А вона складна через те, що на найвищому рівні порушувався закон. Лісгоспи є незалежний суб'єкт господарювання. Їх ніхто не має права сьогодні, значить, впливати на його економічну політику згідно господарського кодексу. Що відбувається насправді? А й насправді відбувається так. Будуються схеми самої гори. Кабінет міністрів спускає директиви на агентство лісових ресурсів, агентство на управління, управління на лісгоспи. І йде отаке от гвалтування. Їм нав'язують біржі, нав'язують ціни, нав'язують тактику господарювання. В результаті сьогодні більшість лісгоспів в Україні вже накопичили залишки, накопичуються борги за вибраний ліс, от, і лісгоспи помалу підходять до банкрутств. Тому політика повинна бути адекватною і мають припинитися оці маніпулювання з деревообробниками, не дивлячись на те, що ми просили якихось прозорих правил, єдиних правил гри, щоб можна було розвивати галузь, щоб можна було інвестувати в галузь, що ми отримали. Кожного кварталу ми маємо. То така біржа, то така програма. Уже ми сьогодні знаємо, що десь там Кабмін нав'язав Прозоро, і вже якісь там домовленості підписані. Є постанова Кабінету міністрів, от вона в нас тут є, постанова Кабінету міністрів. Яке Прозоро? Коли ви перетворюєте ринок на поквартальний чи помісячний лохотрон такий, на лотерею, як можна розвивати галузь? Нігде цього в світі немає. Я кажу тим новим урядовцям, які прийдуть, я думаю, не треба буде їм пояснювати, що для того, щоб інвестиції йшли в любу галузь, будь-яку, значить ці інвестиції мають бути гарантії. І мають бути не базовані на поквартальних чи інших лотереях, і на прокладках між сировиною і переробником, а на чітких програмах забезпечення сировиною, чітких, зрозумілих, довготривалих договорах із сталою ціною. У нас ціна міняється раз у квартал, два рази в квартал. Хто коли хоче, тоді міняє. І ми сьогодні підійшли вже до такого рівня цін, що наші ціни сьогодні є не конкурентними на європейському ринку. Тому ми сьогодні практично зупиняємося. Ми пропонували і пропонуємо чітку схему, чіткий закон. Закон, який має 4 пункти. Підприємство формує заявку на потребу, на річну потребу деревини, підкріплюючи цю заявку податковою довідкою з податкової служби про сплачені ЄСВ ПДФО від працівників, безпосередньо зайнятих у деревообробці. Другим пунктом є затверджений цей перелік. Наступний пункт є
регуляторна функція, наглядова функція за процесом віддається профільним асоціаціям. Все. Тобто, чим більше людина сплачує, чим більше підприємство сплачує податків, тим більше воно має претендувати на ліс. Там чітко у відсотках розписано, значить, скільки сотих куба має отримати на одну гривню сплачених податків. Що це дає? А це дає, це перш за все, збільшує кількість робочих місць. Бо чим більше маєш людей на роботі, тим більше маєш сплачених якраз оцих видів податків. Чим більше робочих місць, тим більше наповнення бюджету. Чим більше робочих місць, тим більше точок переробки. Тим глубша переробка, тим досконаліша, тим більше шансів отримати кінцевий продукт. Чому? Це необхідно робити по тій причині, що в нас сьогодні кінцевого продукту немає. Ми бачимо результат, про який ми попереджали всі цих 5 років і навіть у цьому залі, що ми є лісопилка. В Україні так і не сформувалася деревообробна галузь такою, якби вона мала бути. Ми мали шанс стати Польщею і мати не 2 з чимось мільярди, а як вони сьогодні 30 мільярдів обороту. І ми могли мати сьогодні не 4 тисячі підприємств, а 40 тисяч підприємств. І ми могли мати зайнятість 5 мільйонів, як у них, а не 900 тисяч мільйонів в Україні. Ресурс той же самий. Ми попереджали, ми просили, ми готували закони. Ніхто не почув, закони не прийняті. 42-й наказ єдиний, який регулював стосунки на ринку деревини, ліквідований, новий не прийнятий. Тому в нас сьогодні іншого виходу нема. Якщо ми закриємо підприємства, і нова рада, і новий уряд з перших днів своєї праці не повернуться лицем до деревообробної галузі, у нас іншого бо виходу не буде, як виходити на вулиці і влаштовувати масові протестні акції, тому що іншого шляху ми не бачимо. Асоціації ніхто не чує, не бажає працювати, не бажає чути, кожен зайнятий своїми питаннями. І нас це спонукало сьогодні прийти сюди, тому що ми бачимо, що ті, хто приймали оці всі абсурдні закони, ті, хто довів галузь до такого стану, сьогодні знов обіцяють, що вони зроблять тут Україну золотою і деревообробка буде процвітати. Не буде процвітати. Тому стоїмо на позиціях, щоб кожен українець задумався, що буде сьогодні з тою Україною. Задумався над тим, що закони по медицині мають приймати медики. По культурі мають приймати працівники культури, по лісу мають приймати лісовики. Щоб ми дивилися, за кого ми голосуємо. Щоб ми голосували не за випадкових людей, а за людей, які є фаховими. Я вже випадково і не випадково перейшов на тему виборів, бо інакше. Ми колись казали, ми поза політикою, але ми бачимо, що політика вже добралася до нас і нас закриває. Тому ми вже починаємо думати, що ж далі робити, і шукаємо різні шляхи. Тому просимо і вимагаємо першим пунктом створити Міністерство лісової промисловості України, яке було знищене умисно для того, щоб з часом вивести Україну з європейських ринків, перетворити її в сировинний придаток. Іншого пояснення нема, тому що найбільша по площі галузь, найбільша по кількості підприємств галузь, найбільша по кількості зайнятих працівників галузь раптом. Ліквідовується міністерство, створюється комітет, комітет перетворюється в агентство. І з тих пір немає в агентстві жодного фахівця, не призначалося керівником, а то роками керівників немає взагалі. Це є умисна політика знищення галузі. Умисна. Ми пам'ятаєте, як пам'ятаємо після Майдану і Черняков, і Ковальчук, і так далі. Це люди випадкові, які ніколи не були і не знають нічого про лісове господарство. Тому, для того, щоб привести лісопромисловий комплекс України у конкурентно здатний, економічно ефективний, для того, щоб відродити повністю знищений внутрішній ринок України, ми вимагаємо створити Міністерство лісового господарства України. Призначити туди кадрових фахівців, не випадкових, не політичних і так далі. Ми вимагаємо розробити державну стратегію розвитку лісопромислового комплексу. Розробити і затвердити її на державному рівні. Ми вимагаємо розробити і прийняти закони, про які ми говоримо, про ринок деревини.
Ми вимагаємо повернути українським підприємствам рівні можливості з нашими конкурентами. Тому що наші конкуренти за кілька кілометрів від кордону мають право взяти кредит під 2-4%. Де наші банки? Де наші банки із відсотками 30, 50 і 100 річних? Чому? Чому така ситуація? Хто це дозволяє і кому це вигідно? Ми вимагаємо, щоб зараз, для того, щоб повернути Україні можливість конкурентами бути, запровадити державні програми підтримки галузі, так як це робили наші сусіди в Прибалтиці, в Польщі і так далі. Державні програми, які дозволили в кожному селі, в кожному посілку лісовому створити невелике, але високоефективне підприємство, яке створює кінцевий продукт, яке виготовляє і меблі, і столярку, яке виготовляє предмети побуту і конструкції, яке виготовляє паливні енергетичні матеріали і все необхідне для внутрішнього ринку, чого в нас немає. Ми вимагаємо в кінці кінців повернутися до цієї галузі, зняти ці всі абсурдні податки із лісового лісопромислового комплексу, з лісових господарств. 3 земельних податки ніхто у світі не платить, бо якраз попентна, рентна і ще плюс земельний податок, то є 3 земельних податки на одно підприємство. Такого не може бути. Це все лягає на кубічний метр. І цей кубічний метр став недосяжний для українського виробника. Український виробник став недосяжним для можливості конкуренції на західних і інших ринках. Тому оці речі, про які ми говоримо, це вже не є просьби. Просити досить. Ми перед тим 5 років просили, знову 5 років, це вже 10 років. Більше просити немає сил і вже не буде можливості. Якщо втратимо оце до кінця року цей час, то в кінці року із цієї кількості підприємств біля 4 тисяч, дай Бог, щоб лишилося там 300-400 і не більше. Тобто ми втрачаємо колосальну кількість робочих місць, ми втрачаємо підприємства, ми втрачаємо економіку, ми втрачаємо ринок. Дякую. Дякуємо, пане Ігор. Я запрошую до слова пана Володимира Дороша. Прошу, дякую. Пане Володимире. Доброго дня всім. До повнення про можливі вже втрати і ті, що загроза. І якщо ми втрачаємо, як сказав Ігор Миколаївич, економіку, ринки світові, то ми потихеньку стоїмо перед загрозою втратити взагалі країну. Я хотів би зараз коротко охарактеризувати і озвучити п'ятирічний, скажімо так, шлях адвокасі компанії, асоціації деревообробників, те, що зроблено, про ті здобутки і ті загрози, які стоять перед галузю і перед як лісовою промисловістю, так і деревообробною галузю країни. Першим, на моє переконання, це те, що завдяки зусиллям в більшій степені якраз асоціації, голів асоціації деревообробної галузі країни, нам все-таки вдалося переконати Верховну Раду і президента, що був прийнятий закон про заборону вивозу кругляка і те, що він був підписаний тоді президентом. Хоча ми тут з різних регіонів, ми жили майже рік тут, по черзі, чергували для того, щоб переконати спочатку депутатський корпус, а потім ще 4 місяці чатували у дворі адміністрації президента. Ми максимально вели консультації і переконували оточення економічного блоку президента, що не потрібно йти на тиск європейських країн, а потрібно приймати ті, підписувати закон, щоб він дав можливість нам з країни сировинного, скажімо так, сировинної країни стати країною-виробником. Це перше, так, завдяки цьому закону ми виросли, тобто відсотків на 20 за ці роки збільшилось, скажімо так, наповнення бюджету від деревообробної галузі. Деревообробна галузь – одна з двох з тих, що за останні роки нарощує свої можливості, ну, до останнього часу, але і розвивається, скажімо так, від економічної діяльності. Це завдяки тому, що ми перестали вивозити кругляк, а більш поглиблену переробку деревини. На моє чітке переконання, ми знищили схеми,
які щорічно давали певним особам тут на київських пагорбах отримувати сотні мільйонів євро чи доларів в вигляді відрахувань, відкатів на офшори, офшорні рахунки певних країн. На нас чинився, скажімо так, значний тиск. Зокрема, як на мене, найбільше зазнав Ігор Миколаївич цих, скажімо так, загроз і небезпеки, і інші члени асоціації, голосіації, але ми вистояли. Це найзначніший, я переконаний, здобуток якраз в першу чергу деревообробників, але водночас і лісівників України. Крім цього, мені, на моє переконання, ще одною серйозною загрозою було те, що команда одного народного депутата, сподіваюся, він не буде вже народним депутатом, це пан Єднак і його оточення, були чи не поодинокі спроби приватизувати лісову галузь, причому якраз до приватизації вбачалось залучити тільки прибуткові підприємства в один комерційний холдинг. Завдяки зусиллям асоціації деревообробників нам ці загрози вдалося відбити. Крім цього, були неодноразові спроби країн Європейського Союзу, інших країн відмінити мораторій. Ми також неодноразово тут проводили і прес-конференції з доведенням аргументів, чому цей мораторій має діяти, і що це єдиний шлях розвитку лісової деревообробної галузі і економічного підйому України. Водночас ми бачимо останнім часом, що небажання все-таки людей, які формують економічну політику країни останні місяці, прислухатись якраз до людей, які з державницьких позицій збереження лісової галузі, збереження деревообробної галузі, збереження лісів в країні і раціонального використання на користь громадян країни і задля економічного підйому, спілкуватися якраз з людьми, які стоять на сторожі, скажімо так, цих ідеалів і цих ідей розвитку країни як економічно незалежної. Тому є спроби спілкування певних посадовців, на моє чітке переконання, вже представниками деревообробної галузі, щоб на якомусь тому чи іншому круглому столі було озвучено буцімто якимось представником деревообробки чи представником певної асоціації деревообробників якась проблема, якась ідея, яке, на наше переконання, точно не дає користі, але щоб підловити цю ідею і зробити якісь певні, скажімо так, кроки для того, щоб ще більше загнати галузь в, скажімо так, занепад. Тому ми з свого боку чітко заявляємо і наполягаємо. Ми останні роки чітко стояли на розвитку лісової деревообробної галузі країни і щодо робили максимально, докладали зусиль, щоб деревообробна галузь стала потужним рушієм розвитку економіки країни. Ми і надалі будемо стояти на цих позиціях, ми не допустимо будь-яких спроб, скажімо так, довести до повного банкрутства як лісогосподарських підприємств, так і деревообробної галузі. Водночас ми готові до конструктивного діалогу і закликаємо, скажімо так, оточення новообраного президента, новообраного пана Зеленського, яке відповідає за економічний блок, до співпраці, до зустрічі на спільних круглих столах, на засіданнях, обговореннях задля того, щоб розвивалась лісова і деревообробна галузі. Якщо взяти на 2014 рік, коли ми починали відстоювати, скажімо так, на порозі прийняття закону про заборону вивозу кругляка, Україна виробляла продукції деревообробної десь близько на 2,5 мільярди доларів. Країна Польща, яка за площами лісистості майже
яка майже аналогічна, як і Україна, виробляла 25-28 мільярдів доларів продукції. Німеччина, яка також по об'ємам виробки лісів приблизно співпадає з Україною, близько 110 мільярдів доларів. За цих 4 роки, відколи прийнятий закон, потрібний закон, але за того, що не було далі продовжена ця політика сприяння розвитку деревообробної галузі, ми підняли з 2,5 мільярдів доларів в рік близько 3 мільярдів, Польща з 25-28 більше 40 мільярдів продажу готової продукції, Німеччина 112 мільярдів більше ніж 140 мільярдів доларів. Про що це говорить? Що потрібні закони були все-таки прийняті, але небажання керівництва країни почути професіоналів, зустрічатись і спільно діяти задля розвитку лісової деревообробної галузі зупинило нас, а зараз взагалі лісова і деревообробна галузі на межі банкрутства. Тому закликаємо якомога швидше відреагувати на бажання людей, які мають, скажімо так, не досвід, багаторічний досвід, як робити, що робити, які спілкуються з асоціаціями інших країн і до яких прислухається, зустрітись, обговорити всі питання і зробити все для того, щоб якомога швидше лісова і деревообробна галузі України стали економічним потягом і початком економічного підйому України. Я ще раз повторюсь про те, що говорив Ігор Миколайович, що наша чітка позиція, що якомога швидше було створено Міністерство лісової галузі і деревообробки, щоб туди були долучені професіонали, не якісь представники того чи іншого політичного клану, ті чи інші члени родин, а люди, які з державницькими позиціями будуть відстоювати і розвивати лісову і деревообробну галузі. Повторююсь, ми стояли, стоїмо і будемо стояти на тому, щоб захистити лісову і деревообробну галузі, зберегти нашим нащадкам ліси України, і ми готові до конструктивного діалогу і співпраці з усіма зацікавленими людьми, з керівництвом країни, для того, щоб спільними зусиллями розвивати лісову і деревообробну галузі країни. Дякую за увагу. Дякуємо, пане Володимир. Я запрошую до слова пана Миколи Когута. Прошу, пане Миколи. Дуже дякую. Перш за все, я хочу звернутися до всіх людей і запевнити їх про те, що ті міфи, які думають, що приїхали деревообробники і приїхали критикувати там Держлісагентство, ще когось, значить, ми це хочемо наперед розвіяти. Для того 15 травня був проведений круглий стіл по проведенню, де проходила виставка в цьому, і де приїхалося більше 120 учасників, де були брали участь і всі представники. Після цього ми зробили звернення, воно є зареєстроване, це звернення круглого столу, петиція, звернення до президента. Тут, що висвітлили вже переді мною виступаючи, я не хочу зупинятися, і щоб це звернення було розглянуто і прийняте адекватне рішення. Перше, там є ті всі питання, що треба нормативну базу, закон про ринок деревини і ціноутворення, основні питання, які виносяться. Друге, сьогодні дійсно склалася така критична ситуація в лісодеревообробній галузі, що лісгоспи в зв'язку з тим, що їм збільшили ті всі податки, ціни. От я можу вам показати всім наглядний приклад. У мене є Словакія, повністю всі на всі. Це не конкурентні ціни. Що ми не є конкуренти, яку хочете породу називайте. Ціна сьогодні дуба від 120 до 300 євро складає. В нас, ви знаєте, що ціна дуба може вже складати і 13, і 14 тисяч. Виходить,
бук також від 45 там, в Європі до 70, в нас ціна складає від 60, і сьогодні власники, чи я мав буквально десь місяць тому розмову з датчанином, який інвестував в підприємство, де працює 100 чоловік, і він каже, не може зрозуміти, чого сьогодні ціна в Європі така, а в Україні складає сьогодні така. І він вимушений, вроді, це підприємство або вивозити, або закривати оті всі інвестиції, що він вклав. Друге питання, що сьогодні замість того, щоб нас почути, створюються такі штучні перепони і, так би правильно було сказано, щоб, знаєте, зробити все гірше для того, щоб той підприємець міг закритися. Проводяться аукціонні торги. В нас, допустимо, 4 чи 5 аукціонних торгів проводяться, відповідно, заявляється підприємство. Якщо бачать, що їх не беруть, значить має бути розроблена програма на пониження ціни. Цієї програми нема. Відповідно, як вже Ігор Миколаївич і Володя казав, ми розробили, бачите, є закон про ринок деревини. Він сьогодні 4-5 років лежить. Замість того, ми читаємо в газеті, бачите, постанова Кабінету міністрів про те, що підписується на Прозоро. А всі прекрасно маєте, є вже проєкт з реалізації Прозоро. Всі прекрасно розуміють, що якщо сьогодні проводять на регіональних торгах ці реалізації деревини, то там платиться 0,5, а через Прозоро це буде 5,6%. Це і ротендам, ми їх назвали плюс. Якось тут треба повертатися і чути тих асоціацій, які дійсно приїжджають, щось хочуть відстоювати, захищають, щоб дійсно розвивалися наші деревообробні ті підприємства на Україні. Дійсно захистити наш малий і середній бізнес. Офіційно можу вам сказати по статистиці і розвіяти ті міфи про великий бізнес, який сьогодні є на Україні. По статистиці Держлісагентства України великий бізнес складає всього-навсього 24%, малий середній бізнес складає 63%. Так що як і в Європі, так і в нас. Просто всі можуть прекрасно розуміти, що чого з великим легше десь про щось договоритися, то що їх можна зібрати, там 15-20 чоловік, і їх правила договоритися з асоціаціями. Ми відстоюємо інтереси малого середнього бізнесу. Ми кожен день на місцях, ми кожен день буваємо в колективі, і ми їх бачимо. Так що я ще раз хочу закликати, так як і переді мною виступаючи, давайте дійсно робити такі кроки своєї історії, починати ті механізми, щоб дійсно нам було добре, щоб ми могли дійсно, як вже не раз і президент заявляв, послідня його поїздка в Канаду, про те, щоб не 45, я думаю, що у нас є 35, що не 65, щоб дійсно ті підприємства могли відкриватися, щоб дійсно ці підприємства могли створювати робочі місця. І саме найосновніше, я думаю, що деревообробна і лісова галузь знаходиться сьогодні, ми маємо всі прекрасно розуміти, в районах, в селах. А в цих містах, кроме переробки, кроме доглядання лісоведення лісового господарства, другого шляху нема. Я розумію, що можна і туристичний бізнес там розвивати, можна і другий, але основний механізм, який цього все робити, значить їм треба створювати такі правила, такі механізми, щоб ми разом якось то знаходили. Дякуємо, пане Микола. І я запрошую до слова пана Андрія Зубченка. Прошу, пане Андрію. Дуже дякую. Доброго дня всім. Я представляю деревообробників Черкаської області. І хочу одразу, по-перше, сказати, що ми, деревообробники Черкащини, підтримують
повністю всі вимоги, які озвучив Ігор Миколайович. Ми повністю приєднуємося до всіх асоціацій і громадських спілок, які борються за права деревообробників в Україні. Ну, хочу зупинитися на стані справ деревообробної галузі у нас на Черкащині. Хочу навести вам деякі дані за останні півроку. Скільки рубається за рік приблизно десь 620 тисяч метрів кубічних, це на Черкащині. З них 300 тисяч – це рубки головного користування, і близько десь 320 тисяч – це рубки формування та оздоровлення лісів. А скільки реалізується? От в мене є дані, значить, в лютому на аукціоні реалізовано 20 тисяч 760 метрів кубічних. В березні – вже 12 тисяч. В травні – вже 7 тисяч. І на останньому аукціоні, який проходив буквально 2 тижні тому, це 27 було червня, 11 тисяч кубів. Тобто ми бачимо, що йде тенденція к тому, що реалізується набагато менше, знижається реалізація деревини. Також хочу вам навести дані про кількість учасників на аукціонних торгах по Черкащині. Якщо, допустимо, на перший квартал 2019 року на аукціоні, який відбувся 21 грудня 2018 року, було зареєстровано і приймало участь 176 учасників, і на другий квартал, і на третій квартал воно поступово падає, то на останньому аукціоні 27.06 було всього 72 учасники. Тобто ми теж бачимо тенденцію, тому що кількість учасників торгів зменшується. У нас на Черкащині до цієї пори було біля 250 підприємств деревообробної галузі. На сьогоднішній день кількість підприємств зменшується. Хтось закривається, хтось переходить на другий бізнес. Тому це, ну, по-перше, понятно, що галузь заганяється в глухий кут. Я рахую, що ще впровадження, хочу зупинитися ще на впровадженні цього пілотного проєкту по поводу продажу деревини на Прозоро. Значить, є інформація, що запущений пілотний проєкт по 3 областях. Які самі основні причини, на мій рахунок, являються, ну, не дуже, скажімо так, корисливі в цьому питанні? Там є такий момент, що лоти, самий мінімальний лот стартує від 300 метрів кубічних. І ще другий момент. Тобто нема лотів, які мають невелику кількість деревини, щоб могли малі підприємства це придбати. Вони не мають великих коштів і не мають ресурсів на це. Другий момент. Лот не розігрується до тих, якщо зареєструвався на цей лот один учасник, лот не участвує в розіграші, тому що нема торгів. По їхнім правилам повинно бути мінімум 2 учасника на лоті. Це теж я рахую, ну, дуже весома причина, щоб це не впроваджувати. Ми звернулися, деревообробники Черкащини, наше об'єднання звернулося і написали листа президенту України Володимиру Олександровичу. Це воно є в прямому доступі на нашому сайті нашої організації. Кому там дуже цікаво, це можна подивитися. І хочу сказати останнє, що оце все, що твориться у нас зараз на сьогоднішній день, ну, для нашого регіону це означає ліквідацію або в кращому випадку зупинення господарчої діяльності малих і середніх лісопереробних підприємств. Це по-перше. По-друге, це скорочення робочих місць. Ну і по-третє, це скорочення доходів до бюджету. Дуже вам дякую.
Дякуємо, пане Андрій. Я запрошую до слова пана Дмитра Саїна. Прошу, пане Дмитро. Слава Україні! В Чернівецькій області стан справ в деревообробці у 2019 році катастрофічний. Деревообробні підприємства масово закриваються, продається обладнання, яке ніхто, на жаль, не купує. Люди масово виїжджають в Європу, адже в нас кордон з Європою 36-40-50 кілометрів. Ціни через підняття Кабінетом міністрів, рентної плати на закористування лісовими ресурсами на 50%, які, до речі, мали би йти у спеціальний фонд для забезпечення південних областей фінансами, для того, щоб вони могли працювати, також охороняти ліси. На жаль, чомусь це питання про той фонд, ми ні в засобах масової інформації нічого не чуємо, де ті кошти діваються. Та введенням плати у хитрому такому законопроєкті про фермерське господарство, плата за користування землями, вкриті лісами, призвело до того, що ціни поповзли небачених вверх. В області на сьогоднішній день ціни на хвойні породи класу БЦ сягнули більше 2000 гривень. На тверді породи, якщо взяти дуб, від 6 майже до 20 тисяч гривень. На бук від 2 до 4 тисяч гривень. Якщо взяти аналіз такий невеличкий, якщо в 4-му кварталі 2017 року на квартальні торги брали участь 160 учасників, викуповувалася вся деревина, яка була виставлена, то в 3-му кварталі 2019 року в торгах брали участь 64 учасників. Викуплено 55% деревини, яка була виставлена. По твердих породах ситуація катастрофічна. Якщо в 2017 році було 39 учасників, на сьогоднішній день в торгах на 3-й квартал 9 учасників. Висловлено 3840 кубів твердих порід, викуплено 798. Ця ситуація призвела до закриття підприємств, що призвела до зменшення сплати в місцеві бюджети і всі види податків. Думку деревообробників ніхто не рахується. Торгують деревиною, держлісгоспи без жодного регуляторного акта, 42-й наказ відмінений, нічого не прийнято. Ще в 2014 році ми працювали, в 2015-му, 2016-му, і до кінця ми працювали над рядом законодавчих актів. Було розроблено положення про порядок торгівлі деревиною, нове положення. Погоджено з усіма і антимонопольним, і підписано все. Пішло в Міністерство АПК. По сьогоднішній день результати нема. Працювали над законом про ринок деревини в комітеті Галасюка промполітики. Що ж розробили? Один закон, другий, третій. І по сьогоднішній день нічого не прийнято, до кінця не доведено. Торгують на різних біржах, в системах Прозоро і як хочеш. На площадці Ліазу. На сьогоднішній день, на мою думку, треба звертатися до обласних рад з зверненнями, щоб торги відбувалися на обласних біржах, розміщених в обласних центрах, так якщо ресурс є обласний, ресурс біржі сплачують податки в місцевий бюджет і більш-менш доступно для всіх учасників ринку місцевого значення, яких викуповують. Там беруть участь і люди, які мають такий невеличкий сімейний бізнес, яких працює 2-3 чоловіки, які випускають кінцевий продукт від налічника, штапіка і все, і до інших видів продукції, які ринок на сьогодні до таких підприємців недоступний. І, на жаль, якщо взяти мораторій, то у нас йшов розвиток малого та середнього бізнесу, на сьогоднішній йде великий спад. На жаль, частина того, що виробляють малі підприємці,
які сплачують єдиний податок, ніде не обліковуються. Вони випускають продукції, дай Боже. На сьогоднішній день, на жаль, у статистиці це не відображається і, на жаль, трошки картину портить. Тому ще у нас область специфічна. Начальника управління за 5 років, у нас начальник управління був лише 8 місяців. У нас завжди ТВО, так само, як у агенції. Один період чуть-чуть було, а там один боднер виконує всі функції. І на сьогоднішній день, на жаль, також немає начальника управління, спілкуватися ні з ким, директора на зниження цін не йдуть, і лише десь чуть-чуть там йдуть на якісь уступки, на 30-40 гривень, що зумовлює зупинення ряду підприємств. Тому ми вимагаємо від президента нової Верховної Ради, новоствореного Кабінету міністрів, створити Міністерство лісової та деревообробної промисловості. Тому, щоб міністерство не лише займалося лісовою галузі, але й деревообробкою. Прийнятий закон про ринок деревини, створити сприятливі умови для розвитку деревообробки. Прийняти стратегію розвитку лісової галузі, лісової та деревообробної галузі. Там був указ президента, мали Міністерство економіки розробити стратегію розвитку деревообробки, але, на жаль, той указ ніхто не виконував. І на сьогодні ми маємо те, що маємо. Тому просимо, не просимо, вимагаємо новий уряд виконати наші вимоги. Інакше, в противному випадку, якщо ми будемо закриватися, ми будемо приймати неадекватні рішення, йти на вулиці. У нас вже було, як нагадувалось раніше доповідачами, вже був мільйонний лот за Януковича, де ми виходили на площу з бензопилами, з тим, всім, щоб її зупинили, це неподобство. Тому ми готові до будь-яких дій для того, щоб утримати. І так люди виїжджають за кордон, немає кому працювати. Ми готові на будь-які дії, щоб утримати економіку сіл, міст, де розміщені наші підприємства. Готові до будь-яких дій. Дякую. Дякуємо, пане Дмитро. І я запрошую до слова пана Олександра Ілюшенка. Прошу, пане Олександре. Добрий день. Ситуація на Київщині така сама, як по всій Україні. Деревообробка западає, лісгоспи, теж фінансовий стан не найкращий. На мою думку, причини цьому які є. Значить, поки не був введений мораторій на деревину, торги проходили на деревину відповідно 42 наказу. З голосу ліцитатора на цих торгах присутні були представники лісгоспів, які не давали можливості піднімати ціни заоблачно. Ті ціни, на які лоти піднімалися, то представники лісгоспів їх знімали. Прийнявши закон про заборону експорту кругляка, ми думали, що на кінець-то у нас буде ресурсу і піде в нас справи вгору. Але не тут-то було. Вели електронні торги, пішла ціна вгору, ніхто її не зупинився. Останній час електронні торги проходили на різних площадках, кожен квартал практично. Аукціонного комітету не створювався. Хто підіймав ціни на ці деревину, невідомо. На сьогоднішній день лісгоспи вже ціни понизили, але ринок втрачений. Збуту вже немає, і, як кажуть, осталися з тим, що осталося. На з'їзді лісівників у Луцьку, вони лісівники саме видвигали таке звернення до президента про створення міністерства. Це говорить про те, що це не тільки нам, як переробникам, вже не можемо вижити. То вже саме лісова галузь вже підіймається за те, що далі так не може. Так що я підтримую те, що було сказано до мене. От ми за те, за створення Міністерства лісового господарства і деревопереробної промисловості. І за те, що за розробку нового закону про реалізацію деревини.
Дякую. Дякую, пане Олександре. Ну і підсумує виступи пан Ігор Соболевський. Ще раз, пане Ігоре, підсумуйте виступи всіх колег своїх. Хотілося б, щоб всі розуміли, що мова йде про галузь, яка на сьогоднішній день сплачує біля 4 мільярдів до бюджету України. А в лісових районах деревообробні і лісогосподарські підприємства є основою бюджетів, основою робочих місць і основою функціонування регіонів в цілому. Той, хто живе там, знає прекрасно, що у тій же верховині чи в будь-якому іншому регіоні Карпат, чи в іншому лісовому регіоні, в компактних місцях проживання, в компактних лісових регіонах. Якщо цей деревообробник чи лісівник не піде в аптеку, то він поїде за кордон. Якщо він не піде на ринок, то що на ринку поїде за кордон. Це є великий комплекс. Біля нас працюють транспортники, ми використовуємо багато палива, платимо акциз. Біля нас працюють підприємства, які возять нам інструменти, які його ремонтують. Тобто це не просто одне якесь підприємство чи один маленький комплекс. Це великий комплекс економічних зв'язків регіону. І якщо я правильно розумію президента Володимира Зеленського, який декларував, що одним з головних його завдань – це є повернення українців на Україну. Так от для того, щоб їх сюди повернути, потрібно створювати робочі місця, а не закривати їх масово. І для того, щоб побутувати демократію, потрібно, щоб більше 50% суспільства – це був середній клас. Хоч середній клас – це не тільки успішний підприємець, це є і людина з нормальним достатком, пенсіонер, це працюючий, це бюджетник, але з нормальним рівнем доходів. Цього рівня ніколи не буде, якщо не буде наповнення бюджету. І ми сьогодні, маючи такий ресурс, ми сьогодні втрачаємо можливість, ми вже давно могли всю Україну перетворити на високоефективну деревообробну промислову країну. Ми давним-давно могли наповнити європейські ринки всім, що там є і чого ще нема. Тому що на тих високоефективних підприємствах Європи працюють наші люди, наші працівники. Довго не чекають. Сьогодні нема роботи, завтра нема лісу, післязавтра вже на четвертий-п'ятий день люди приходять, кажуть, розраховую, я поїхав за кордон. Тобто така політика є неприйнятна. Як і неприйнятна політика розвитку лісопилок на базі лісгоспів. Лісгоспи повинні чітко в межах своїх функцій виконувати лісовідновлення, лісозбереження і лісову охорону. Тому що ми всі разом маємо з лісгоспами забезпечити три головні функції лісу. Це є, найперше, це є екологічна, соціальна і економічна. І ми зможемо ці три функції забезпечити тільки в тому випадку, якщо кожен буде чітко виконувати свою роботу. Лісові господарства повинні чітко займатися тим, на що їм сьогодні вже й часу не вистачає. На розведення нових стійких порід, на зачистку уражених площ, які збільшуються з кожним днем з арифметичною прогресією. У нас ще недавно тільки в одній області було 34 тисячі гектарів всихаючої смереки, сьогодні вже 40. Сьогодні вже 40, а це катастрофічна цифра. Для цього потрібні потужні державні програми, бо до цих ділянок треба добратися. Їх треба зрубати, їх треба вивезти, їх треба встигнути зрубати ті, що тільки уражені, і не чекати, поки вони перетворяться в дрова. Тому що їх заготівля збиткова. Нам треба врятувати лісгоспи. Тому що оце, що говорили сьогодні мої колеги, зупинилися підприємства, та це вирок кожному лісгоспу. Це є щодня накопичення, вони мусять зупиняти заготівлю, а зупиняти заготівлю – це є зупиняти прибутки, зменшувати прибутки – це є заборгованості по цих податках космічних, якими навантажені вони державою. А заборгованість по податках – це означає, що банкрутство. Тобто до сьогоднішнього дня проводилася чітка політика про ліквідацію лісогосподарських підприємств, деревообробних підприємств, приватизацію лісів із наступною відміною мораторію і чіткою стратегією на перетворення України в звичайний сировинний придаток. Ну тоді вже люди з Заходу сюди точно не повернуться.
Хотілося б, що те, що ми говоримо, те, що нас наболіло, те, що ми бачимо і знаємо, те, чого чекають від нас наші працівники там на території, було почуто. Було почуто тими, хто йде сьогодні в парламент, тими, хто йде сьогодні в уряд, і хто дійсно буде вирішувати долю економіки, а разом з нею і України. Дякую. Дякую. Пане Ігорю, шановні колеги, можливо, у вас є якісь запитання до наших гостей? Прошу, мікрофончик. Чи все діє? Все вже? Да, дійсно, на жаль, да, така історія. Зараз, хвилиночку. Будь ласка, ви пропонуєте зробити... Мікрофончик. Ви пропонуєте... Зараз... Ви пропонуєте зробити Міністерство лісової і деревообробної промисловості. Скажіть, будь ласка, як це корелюється з новими заявами команди пана Зеленського про те, що буде скорочення кількості міністерств? Кількість міністерств може бути скорочена. Але галузь, яка є найбільшою в Україні, за масштабами, я повторююся, за площею, за кількістю підприємств, кількістю працівників, за валом продукції, за кількістю сплачених податків, воно не може бути без міністерства. Може, там, де вони є, не потрібні. У нас дійсно є ряд непотрібних міністерств, їх треба скоротити. У нас є сьогодні тисячі адміністративних працівників, які просто з кабінету в кабінет один другому завдання пишуть. Ми це бачимо. У нас є кого скорочувати. Не скорочувати, а реформовувати. У нас є кого реформовувати і є над чим працювати. Но якщо ми хочемо, ми з одного боку хочемо зберегти ліси, ми хочемо, щоб якраз екологічна функція була найвищою серед тих трьох. І в тому часі знищуємо міністерство, переводимо в комітет, знищуємо комітет, переводимо в агентство. І хочемо, щоб ця структура, яка знаходиться десь в складі якогось там департаменту МінАПК, виконувала таку глобальну функцію, яка стосується кожного українця. Та ні. Якраз для того, щоб ці функції чітко виконувалися, має бути міністерство, тому що воно, міністерство – це є структура, яка підзвітна Держстату, в якій чітко ведеться державна статистика, відповідальна державна статистика. І це буде структура, яку зможе контролювати суспільство. Бо на сьогоднішній день, ви бачите, що відбувається, контроль суспільства нульовий. І призначення міністра – це є призначення креатури, яка розглядається в парламенті, де оцінюють відповідні фахові властивості, фахові якості того чи іншого кандидата. І ми надіємося, що як так станеться і буде міністерство, то нарешті лісопромисловий комплекс запрацює як єдина структура. А не, деревообробка собі, лісгоспи собі, хтось там експортує, хтось там ще щось зробить. А Міністерство екології стає таким от гальмом ніби на цьому. Міністерство екології повинно разом із тими, хто відповідає за лісозбереження і відновлення, працювати одними програмами, тоді буде результат, а не ставити палки один другому в колеса. Ну, якщо дозволити, зараз деревообробна галузь більше 4 мільярдів наповнення до бюджету, не можуть випросити на утримання лісових господарств, особливо східних регіонів України, 500 мільйонів. Тому що ніхто не чує, не звертає увагу. Але водночас, ми наводили вам статистику Польщі, Німеччини, ми за 5 років можемо з 4 мільярдів 140 мільярдів наповнення до бюджету від деревообробної галузі. Але це потрібно певна увага і відповідальність. Тоді і прислуховування до фахівців, і тоді буде оцей економічний, я не знаю, прорив ефект. Від якраз і цей економічний прорив деревообробна галузь може спокійно здійснити в Україні. Ще доповнення, дивіться. Хочу доповнити слідуюче. Ми прекрасно розуміємо, 17-18 рік деревообробна галузь давала на Львівщині четвертий долар поступлення в обласний бюджет. Це прекрасно з усіх на сесії обласної ради, всіх доведено, наскільки я знаю по статистиці України, по-моєму, там 9 долар був також від лісодеревообробного комплексу. Виходить, що галузь повірила новим прийняттям нового закону.
Ото, що ви сказали, бачите, я можу так, як і ви, аналізувати. Не почувши громадськість, не почувши спеціалістів, що сталося з автомобільним комплексом, з промисловістю. Взяли, сьогодні в нас на Україні немає автомобільного, закриваються заводи. Так само зараз, не почувши асоціації, не почувши людей, які на місцях оце відстоюють, які хочуть достукатися, які звертаються, які приїжджають, висвітлюють, доказують, що давайте ми сідатимемо за стіл переговорів і будемо напрацьовувати такий механізм, що який ви бачите, який ми бачимо, щоб якось знайти правильний модель отого вирішення задач, вирішення того, що є зароблено. І друге, сьогодні склалася, ми прекрасно маємо зрозуміти, в Європі склалася кризова ситуація в тій всій галузі. Не тільки на Україні, в Європі. І то, що в Америці і в Європі пройшли буреломи. І відповідно, викинено на ринок багато сировини. І раз там в них є багато, не можна то все зараз переробити. І ми маємо десь той антикризовий період якось разом напрацювати для того і звертаємося, щоб не завалити повністю лісодеревообробний комплекс. Ми, якщо його завалимо повністю, то ніяку екологію, то ніякі про ніякі мови не може йти мови. Я ще раз хочу, щоб ви всі прекрасно це почули. Ще одно хочу додати по міністерству, по створенню міністерства. На сьогоднішній день будь-які ініціативи агентства лісових ресурсів чи деревообробників ніхто не чує. Якби було міністерство, вони мають право законодавчої ініціативи. Багато можна би було дечого впровадити на захист одних і других. Тому край необхідно міністерство для того, щоб можна дати можливість працювати ці галузі, потужні галузі, щоб можна було дійсно розвивати її, щоб дійсно показати плантації різних новонасаджених дерев, які стійкі до потепління, яке йде на країну. Для того, щоб можна розвивати цю галузь. Я бувший працівник лісокомбінату. У нас був один із найбільших деревообробних підприємств, Берегомецький лісокомбінат, який випускав від меблів до деревострушкових плит. Навіть був такий період, випускали деревенне борошно для поруху. Було крупніше підприємство, 6 тисяч працюючих. Сьогодні дерева ростуть. На сьогоднішній день, дивіться, на місці заводу ДСП пілетне виробництво. Якісні пілети. На сьогоднішній день пілетне виробництво закрилося. Чому? Того, що ціна на дрова висока, і вони не мають можливості формувати ту ціну, яку дає їм Європа. Дякую. Ще є питання? Я дивлюся, вже колеги притомилися трошечки, так, да. Шановні наші спікери, давайте хтось один підсумує ще раз ваші всі виступи, якщо є бажання. І ми тоді офіційну частину закінчимо, а якщо хтось захоче коментарі взяти чи надати, у нас для цього буде час. Прошу, хто підсумує? Пане Ігорі, певно, ви підсумуєте. Давайте, як голова асоціації, прошу. Якщо правильно мене почули, ми стоїмо перед величезним викликом. Як в Європі, так і нас. У нас масово всихають ліси, в нас йдуть масові ушкодження різними коргідом і так далі. Є це і коренева губка тут, і осінні підпенюки і так далі. Тобто масові 7 тисяч на один лісгосп – це дуже багато. І оцей показник, що я називав, лісгосп своїми силами, без жодного фінансування, по 400 гектарів в рік відновлює, цього недостатньо. Далеко недостатньо. 7 уражених, 400 відновлює. Розумієте? Тому, для того, щоб зрівняти оцю цифру, тут потрібні великі зусилля всього суспільства. Тут потрібно негайно створювати міністерство, негайно аналізувати ситуацію і реагувати негайно. Чому? Тому що не допускати, коли уражена ділянка із промислової перетвориться на дрова. Тому що оцей момент, оцей упущений час, це є час банкротства лісгоспу, це час величезних втрат для країни.
І наступне, ми якщо хочемо будувати демократію, ми маємо розуміти, що ми маємо розвивати середній клас. Середній клас – це малі підприємства. Це єдиний, ви великі підприємства в горах не набудуєте. Просто треба реанімувати ті, що є, дати їм державну підтримку, і вони перетворяться, як в Польщі, високотехнологічні підприємства, які будуть виготовляти кінцевий продукт. Це те, що потрібно Україні. Не потрібно видумувати велосипед, не потрібно залучати, Бог знає, яких інвесторів, які затрати нести, як ми маємо уже своїх доморощених інвесторів, які мають досвід, які мають технології, спеціалізовані вже, і для цього все є. І сировина, і налагоджена логістика, налагоджена вся система обслуговування галузі. Я за те, щоб ми стали найближчим часом успішною країною Україна і одною з кращих країн в Європі. Хай мене підтримує в цьому новий уряд, нова Верховна Рада. Я думаю, ніхто не проти. Дякую. Дякуємо, шановні гості, дякуємо, шановні учасники та колеги. Офіційна частина наша завершена, неофіційна, будь ласка, можна поспілкуватися, ще є час. Дякую. Дякую вам.